Звичайно, було б приємніше зустрітися з вами не віртуально, але сподіваюся, що у не занадто віддаленому майбутньому ми зможемо зібратися за одним столом і обмінятися думками, можливо, навіть за келихом пива. Ми живемо в дуже складні часи, немає жодного сумніву. Навіть до кризи з коронавірусом глобальна система співпраці була під загрозою і під великою напругою. За різних обставин це і ревізіоністська Росія, і тут мені не треба вам пояснювати. Ви знаєте, не гірше мене. Дедалі напористіший Китай у багатьох галузях, і розладнені Сполучені Штати. А зараз, звичайно, ми маємо кризу з коронавірусом, яка є глобальною мегакризою, безпрецедентною за своїми масштабами. Вона визначатиме майбутній світ впродовж років. В результаті глобальна співпраця потерпатиме ще більше ніж це було б за звичайних часів. В кращі часи. Ми просто сказали б, це глобальна криза. Давайте сформулюємо спільну глобальну відповідь на неї. Натомість ми бачимо, що зараз міжнародна напруженість лише зростає. Ось чому я говорив про так званий постамериканський світ, оскільки ми маємо справу з першою глобальною кризою, коли немає навіть натяку на амбіції чи бажання Білого Дому бути лідером. Ситуація в США може змінитися, але зараз це виглядає саме так. Що це означає для європейського союзу та для України? Це криза і для європейського союзу також. Але так само, як це було у випадку із минулими кризами, які відбувалися майже кожні п'ять років. Скажімо, десять років тому ми мали глобальну фінансову кризу, п'ять років тому кризу біженців в Європейському Союзі. І початкова реакція на ці кризи була дещо хаотичною, неоковирною. Але після певного часу, ситуація покращувалася. І країни говорили так: у нас є криза, яку треба розв'язати в той чи інший спосіб, і ми бачили, що з'являлося якесь рішення. Я думаю, те ж саме буде і з нинішньою кризою щодо COVID-19. Я гадаю, що зараз ми спостерігаємо, як Європейський союз поступово перебирає на себе роль лідера у боротьбі з COVID-19. буквально в цей час. Відбувається також у режимі онлайн засідання Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, коли країни-члени ООН обговорюють це питання, і рішення, що буде ухвалене, базуватиметься на проєкті резолюції, розробленому Європейським союзом. Китай також брав досить активну участь у цьому процесі. А американці як не дивно ні. що ж це означає для України у цій конкретній ситуації? Перш за все, хочу наголосити на очевидних речах, про що вже говорилося досить довго. Україна є в безпеці, коли вона стабільна і сильна, що стосується її економіки, її суспільства, її демократії. І навпаки, вона не захищена, коли вона слабка і розділена, коли занепадає економіка. А відтак і політика, і ви даєте можливість охочим скористатися цим у своїх цілях. Ви знаєте, кого я маю на увазі. Отже, процес реформ надзвичайно важливий, у тому числі і для відносин з Європейським Союзом. Ви маєте угоду про поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі, маєте угоду про асоціацію. Це надзвичайно далекосяжні дорожні карти для реформування української економіки впродовж наступних років. Безумовно, чимало вже було зроблено. Уряд Єценюка, скажімо, досягнув значних результатів. Та й останнім часом, скажімо, земельна реформа та закон про банківську діяльність він потребував певного часу, але рішення все рівно було прийнято. Впродовж останніх місяців, звичайно, хотілося б бачити трохи більше стабільності в уряді, оскільки і міністри та й інші посадовці зачасто змінювалися, і це викликало певні питання щодо стабільності урядування. На цьому треба зосередитися, оскільки від цього залежить довіра з боку Європи, і те наскільки сильними будуть ті, хто хоче втручатися у справи України, розколювати країну і в кінцевому рахунку керувати нею. Отже, в цьому мій головний висновок: ми проходимо тяжкі часи. Світ уже не такий, яким був раніше. Перед нами постають виклики, до яких ми не звикли. Європа також проходить випробування. Це очевидно. Сподіваюсь, вона впорається, але випробування є. А ваше першочергове завдання це забезпечити сильну економіку в тяжкі часи, продовжувати процес реформ і триматися цього курсу. Якщо це буде так, ви і далі матимете увагу Європейського союзу та подальшу підтримку з його боку. Я переконаний у цьому звісно, я вітав би будь-які спроби спрямовані на покращення співпраці між світовими демократіями. Але ми потребуємо співпраці із недемократичними країнами. З таких питань, як нерозповсюдження ядерної зброї, зміна клімату, охорона здоров'я, тобто там, де потрібні глобальні підходи незалежно від характеру урядування в тій чи іншій країні, але демократії ближчі одна до одної. Ми краще розуміємо одне одного, наше суспільство є прозорішими, ми маємо чимало переваг. З позиції ЄС, трансатлантичний зв'язок має особливе значення. Європейські політики повсякчас на цьому наголошують. На жаль, так сталося, що з білого дому лунає інша риторика. Можливо, це зміниться. Ми не знаємо, але можливо і ні. для європейського союзу важливо також налагодити стабільні, конструктивні і добрі стосунки зі сполученим королівством. Вони прийняли деякі не дуже мудрі рішення, але це демократична країна. найбільша зі світових демократій Індія нарощує свою вагу на міжнародній арені, з потужною економікою, промисловою потугою. там є певні аспекти внутрішньої політики, з якими ми можемо не погоджуватися, але це впливова країна. Ми бачимо, наприклад, в контексті кризи COVID, що не обов'язково найкращі результати показують авторитарні режими. Серед кращих в цьому плані, зокрема, Південна Корея, Тайвань. Тайвань це не диктатура, а південна Корея навіть спромоглася провести вибори у розпал кризи. Це доводить, що демократія це не лише гарна річ, оскільки поважає права людей. Вона ще й доволі ефективна. Особливо коли потрібно мати гнучкість перед лицем загроз, тож я думаю, ми можемо зробити чимало, аби зміцнити співпрацю між демократіями, це завжди легше, бо між ними більше спільного, більше прозорості в політиці, більше спільного в засадничих цінностях, на яких базуються наші суспільства.